Фронтовий драйв. Ізначально працював в поліції, та й волився зразу в воєнкомат. Побував в Авдіївці, такий мінімальний бойовий опит, але вже є. І зараз, якраз коли насталася така, можна сказати, повномасштабна війна, пригодилися навики, пригодилися. Люблю адреналін, його тут вдосталь в армії. З початку війни, як це все почалось, заїхали до населеного пункту Велика Димірка. Поначалу у нас було взагалі 5 чоловік, кулемет. Ми вже хотіли їх шишками закидувати, камінцями, там, ну чим було, вже танки, щоб не пройшли. Тобто готові були держати і готові держати до останнього. Колона питалась прорватися по трасі. Нам була команда «Готовність номер один». Ну, я вже джевеліна прогрів. Не вийшло. Командир на себе взяв все. Розхреначив колону, там драпали вони. Нормально так. Путінське це правительство, воно не вічне, воно рано чи пізно закінчується, як і любого другого диктатора, як це звісно в історії. Так що, слава Україні!